Знання про своє право і захист свого права – це зброя, яка є сильніша іноді, ніж вогнепальна зброя. Наше завдання як команди Міністерства юстиції полягає в тому, щоб ми перейшли на новий рівень. Ми почали інформувати і озброювати українців знанням про їхнє право в спілкуванні з чиновником, в спілкуванні з суддею, в спілкуванні з прокурором. Тому в цьому році ми ініціюємо загальнонаціональний проєкт «Я маю право», який буде проводити просвітницьку роботу серед українців щодо тих прав, які їм гарантовані законом, Конституцією, які їм гарантовані від народження. І я звертаюся принагідно до всіх народних депутатів. Долучайтесь до цієї ініціативи спільно з Міністерством юстиції. Нас підтримують фактично всі представники громадянського суспільства. Нас підтримують наші міжнародні партнери. Я хочу, щоб цей проєкт став народним проєктом, щоб кожен українець мав дуже сильну зброю, знання про своє право і можливість реалізації цього права. Міністерство юстиції, починаючи з 2014 року, почало нову програму. Це став національний проєкт розбудови системи безоплатної правової допомоги. Правової допомоги для тих людей, які не мали можливості і надії на захист. Протягом тільки минулого року система безоплатної правової допомоги, наші юристи і адвокати добилися 600 виправдальних вироків у кримінальних справах. Це 600 українських громадян і українських доль, які не були зламані. Ми представили інтереси і допомогли 400 тисячам українців. Це пенсіонери, це учасники АТО, це інваліди, це діти-сироти, це ті люди, які не мають грошей і можливості найняти адвоката.